пік Перемоги та Хантингрі в горах Тяньшань, пік Абу Алі або Леніна, пік Корженевської та пік Ісмаїла Сомані або ж комунізму в горах Паміру. Такі вершини семитисячники мають бути в арсеналі сходжень для отримання престижного в альпінізмі звання Сніжного Барса. Про це розповідає альпініст з Нетішина Олександр Веремійчук. За його словами, йому ще треба здійснити сходження на дві з них. Пік Побіди. Це вершина, вона, мабуть, і не саме найвища по висоті. Вона саме така коварна. І там по статистиці кожен другий там залишається. То Хантингрі зростає потім 7 тисяч 10 метрів. Вона така, якби, теж непроста вершина, але з по відношенню до Пік Побіди набагато складніший. Альпінізмом Олександр Веремійчук захопився 15 років тому після поїздки до Карпат. Перша серйозна вершина, на яку зробив сходження альпініст, це Ельбрус заввишки 5642 метра. Це було 12 років тому на Кавказі. Там я втратив своїх близьких товаришів, які пройшли 3 восьмитисячники, а на Ельбрусі залишилися там завжди. Тому не можна ніколи вершину недооцінювати. Після Альбрусу Олександр наважився на другу вершину – Казбек у 5042 метра, що у Грузії. Туди він сам повів групу з 9 чоловік. На вершину піднялося шестеро. На висоті 3900, там був такий шквал, що просто стояти було, втриматися було важко. Це таке, якби, сходження було таке дуже яскраве, таке виражене, і за нами спостерігали там багато інших, якби, альпіністів. У 2015 році він разом з майстром спорту міжнародного класу Сніжним Барсом Сергієм Бубликом з Сум сходили на пік Абу-Алі за вишки 7104 метра в Киргизстані. Альпіністів є таке правило, що потрібно піднятися на вершину до часу дня, принаймні на пік Леніна. Якщо ти не встигаєш, то треба вертатися назад, щоб погода міняється. Так наші групи піднялися на двоє чоловік, в тому числі був і я, це моє таке було сходження. Перше на семитичники дуже таке непросте і відповідальне. Минулого року альпініст разом з колегою з Луцька Денисом Піскуном здійснив сходження на пік Корженевської та пік Ісмаїла Сомані в Таджикистані, які входять у п'ятірку найвищих у пострадянських країнах. Після сходження повернулися на базу днем раніше, що врятувало їм життя. Нас з речами забрали і перевезли вже там до місця призначення. А наші колеги, які летіли вже четвертим рейсом після нас, погодні умови помінялися, і гелікоптер впав, загинуло 3 члени екіпажу і 3 альпініста. Наступного року Олександр Веремійчук мріє здійснити сходження на одну з вершин восьмитисячників світу, яку поки що тримає в таємниці. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.